Я тільки встиг крикнути «ховайтеся і тікайте», і ну, взрив, і ці всі продукти возгорання, керосин чи що там таке, воно полетіло в садочок і на мою спину, і ще один батько теж стояв біля вікна, ми походу його закрили своїми тілами, щоб воно не налетіло далі. І тоді такий взрив сильніший. Я ж говорю, така зірна вона. Я подумала, що це полетіло сюди. Так... І шок, встали, я почав обтрушуватися, тому що все горить, шукати сина. Син встиг відбігти до дверей, нічого не трапилось, слава Богу. І ми почали виводити діток. Так, я загрів, загрілася спина, загрілися ноги, в мене шожок. Я його потушив, а голінь потушив уже, коли спустився вниз, тому що я не бачив, малого виносив. А як дитина? Дитина, ну як, зараз з мамою у психолога, а так, ну так він сказав, що папа, я думав, що я з цього садочка не вернуся. Товарищ!